Вітаю, шановні друзі! Наша сьогоднішня передача присвячена проблемам професійної освіти. Власне, проблемам освіти робітничих професій, чому це ви зрозумієте протягом нашої наступної 20 хвилинної розмови з директором Дніпровського коледжу електрифікації Миколою Петровичем Цоколенко? Вітаємо Доброго дня, Микола Петрович. Справа проста сьогодні є різні статистичні дані. Ви, мабуть, наведете більш красномовні, але вони полягають наступному, що сьогодні на Одного дипломованого спеціаліста з вищою освітою, управлінця, менеджмента, працівника і таке інше, припадає якийсь лише відсоток. Чи, скажімо, ну я так люблю якісь народні порівняння. Знаєте, як це жартували, Що один там чудак копає яму, а за цим спостерігають йому декілька е керує, е да? так, керують. І у нас десь така сьогодні ситуація в економіці. Це дійсно, це болюче на сьогоднішній день питання. Вже неодноразово освітяни піднімали питання про проведення якимось чином інвентаризації навчальних закладів. І ми з вами пам'ятаємо радянську школу, радянську систему освіти. Було і є до неї багато питань, багато запитань. О, але все-таки там була система, і там чітко пропорцювала оця пропорція, яку ви в своєму запитанні задали. Там дійсно не було такого одного копача, яким керували 3-4 високопоставлених працівника. Там було чітко, що на 10 чоловік робочої професії був один керівник середньої ланки. І на три керівника середньої ланки був один керівник вищої ланки. І ця пропорція давала можливість отримувати освіту, стримитись до освіту. Вища освіта була, будемо так казати, затребована. Чому? Тому що люди, які йшли вже в вищу освіту, люди йшли за фахом. І цей фах вони починали отримати на професійній ниві. Професійну ниву цінували, тому що, як правило, це були висококваліфіковані робітники. І ними гордилися, ними, за них трималися виробничі підприємства. А сьогодні, давайте порівняємо, практично професійна освіта. На дуже низькому рівні раз. І ще раз скажу: якщо раніше йшли в вищу школу для того, щоб отримати високу кваліфікацію, стати фахівцем, то сьогодні практично йдуть у вищу школу для того, щоб отримати диплом. Не стати фахівцем, а отримати диплом. А про що це каже? А результат отримання цього диплому, а ринок. Сьогодні хочемо цього, але не хочемо, але треба казати про ринок праці. А що це таке? Ринок праці діктує свої запити. І сьогодні запит на робочу професію дуже-дуже великий. Їх практично немає. Ну, проблема дуже велика. Ну і слід же не забувати про те, що сьогодні час приніс. Кардинальні зміни і в сам зміст тої робочої професії. Сьогодні вже ми так фігурально говоримо про людину з лопатою таких ну, стає так. все менше і менше. І відповідно на ринку праці, про який ви згадали, люди, які мають спеціалізацію, ну будемо як і раніше називати робочою професією, вони мають абсолютно іншу оплату праці. І вкладається парадоксальна ситуація у нас сьогодні, якщо говорити про ну ставлення навіть не абітурієнтів, а їх батьків, тому що коли людині 13-14 років, це фактично ще дитина, куди пойти навчатися, це, як правило, вирішують батьки, і вони спрямовують. Так от парадоксальна ситуації полягає в тому, що, як і раніше, як в совєтські часи, намагаються дати вищу освіту. Ви сказали, що це робиться якби, лише заради диплома, але не просто заради диплома. Тоді цій людині часто густо немає чим зайнятися. я спостерігав, такі неспостанні. А знаю такі випадки, які ну, красномовно свідчать, що цей чоловік, який, чи коли було прийнято рішення, воно було абсолютно помилкове. В якому сенсі? Закінчив якийсь виш, причому спеціальність може бути навіть не лікар і інженер, а там політолог чи маркетолог. Працювати немає де, залишається охоронець в АТБ. Ну, по-перше, престижною, я не хочу ніяку професію там гудити, але не найбільш кваліфікована професія, і зарплатня відповідно. А та людина, чи той молодий чоловік, чи дівчина, яка закінчить ваш, скажімо, коледж, стане електриком. Вона здобуде фахові знання певні, які на сьогодні, незважаючи на всі складності економіки, мають. Ну, на винагороду краще, чим і в інженера, і в охоронця ВТБ. Це дійсно дійсно сьогодні проблемне питання, але питання стоїть чітко, що вже даже тим людям, які отримують освіту в професійну освіту, їм обов'язково вже потрібні. Знання високого рівня. Це вже не той чистий робітник, який ми жартували, сказали, лопату. Да? Але не сьогодні-завтра вже стануть вимоги, що і на лопаті повинен працювати фахівець, а не просто людина, яка має диплом. Тому я вважаю, що чим швидше Міністерство освіти і вся громадськість повернеться до того, що Створить систему освіти, зробить інвентаризацію навчальних закладів. Не може випускник вищого навчального закладу, ну, ви затронули це питання, воно болюче, але практично ринок не запрошує їх до себе. Ринок не дає їм місця. І тоді починається. Ну, і ви вже підкреслили, і я не хотів би якісь спеціальності хаяти чи ругати, чи казати, що вони не такі, чи такі. Але ми дуже ви привели приклад, і я цей приклад знаю, що дуже багато випускників вишів або стоять на ринку, або стоять в магазинах охоронниками і так далі. Тоді питання: а потрібно було готувати, затрати, нести на підготовку? Юриста, економіста або іншого фахівця може, треба було дійсно готувати професійного спеціаліста. Ну, я бачу ще проблему, а ви найбільш її, очевидно рельєфну. Проблема в тому, що в певній мірі сьогодні держава відсторонилася від проференційної роботи. Тому що, ну, скажімо так, ми сьогодні бачимо на цигарках все ж таки написи, які застерігають, куріння небезпечно для вашого здоров'я. І це пропаганда здорового способу життя. Вона потребує, можливо, ще більшої рекламної кампанії. Але я ніде не зустрічаю того, щоб в якийсь спосіб. Оці аспекти, про які ми зараз обговорюємо, держава доносила для суспільства, і це державі потрібно з багатьох причин, тому що це потрібно для зміцнення економіки. А проблематика ця дуже багатоскладова. Чому? Тому що ну на загал вона починається з родини. В родині вирішується, куди йти, чи як би сказати, куди спрямовують свого абітурієнта. І оця, ну, скажімо так, оманлива постановка питання, що моя дитина обов'язково має отримати диплом, але що далі з цим диплом робити, не знають ні батьки, ні абітурієнт, вона не обговорюється в соціумі. На жаль, на жаль, але це ви настільки сказали правду, болючу правду. На жаль, але болючу правду. Чому ми, мені не зрозуміло, чому ми повинні бути залежадні? Від того фахівця, який прийшов працювати в якусь вищу стоящу організацію, ну, наприклад, в міністерство. От я зараз скажу про те, що ще раз сказав, як би там не було радянська система освіти, починаємо давайте з нашої сьогоднішньої теми профосвіта. Дитина, або вже студент, або ученик, який закінчував профосвіту. Йому гарантувалося робоче місце. Сьогодні давайте повернемося до профосвіти. Людина закінчує профосвіту, отримує профосвіту, робочого місця немає. І таким чином, отей престиж, який був в попередні роки. Що треба обов'язково дитині дати освіту? Ви вибачте, ви коли говорите про профосвіту, ви говорите про вищу освіту чи робочу професії і робочої професії сьогодні, ну, але знову ж таки, ми посвіт... присвятили, вибачте, що перебуваю, Петрович, ми присвятили нашу розмову сьогодні про те, що чому варто сьогодні вибрати робочу професію, то з огляду на це. Той, хто закінчить якийсь е, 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 освітній заклад і отримує робочу професію, в нього все одно шанси на ринку праці більше, більше значно більше, значно більше. Але Коли хоч держава і не гарантує. Але не гарантовані, значно тут ви абсолютно праві. Значно більше шансів, тому що сьогодні робочі руки потрібні. потрібні. Але ви чітко підкреслили, що практична е, держава. Самоусунулося від того, щоб працювати із народом. Люди чітко повинні розуміти, а що далі? От, наприклад, ми провели анкетування серед наших абітурієнтів. Питання було одно: чому ви прийшли до нас? Чому ви не пішли в профосвіту? Чому ви не отримали робочу професію, а потім до нас? Відповіді були різні. Наприклад, батько вчився, дядя вчився, ще хтось, друг пішов, але дуже мало відповідей було тих, що я вибрав цю професію. В профосвіті така ж сама ситуація, на жаль, але я вважаю, що потрібно однозначно перейти до ступеневої освіти. Зробити систему освіти, яка не буде, вибачте, не хочу нікого обідати, залежати від клерка, який прийшов чомусь у міністерство, незрозуміло чому, і починає нову політику в освіті. І от ми вже 30 років робимо реорганізацію, реформування радянської освіти. Її реформувати потрібно, але. Я, наприклад, вважаю, що потрібно взяти науковців, людей, які у цьому житті працюють, у цій роботі бачать, і зробити все ж таки класичну систему освіти. І я ще раз підкреслюю свою думку: однозначно, моя думка повинна бути ступенева освіта. Всі працівники піс... студенти, учні. Повинні закінчити 9 класів і повинні вже 10-й, 11 клас паралельно отримувати робочу професію. Важко, важко, але для того є й держава, щоб організувала, щоб зробила. І потім уже буде, ну, вже ж в Європі повно таких систем. Я не кажу, що європейська система освіти досконала. Ні, її теж треба шліфувати. Але вже повно держав, та ж сама Німеччина, та ж сама Чехія і так далі, де чітко застосована ступенева освіта. Людина в першу чергу отримує робочу професію. Чехи навіть далі пішли. Вони роблять зріз. Що оце рівень робочої професії, оце рівень середньотехнічної професії, а оце рівень вищої освіти. І тоді все зрозуміло, що ну, не хочу нікого образити, але будемо так казати, і ви це, наверное, розумієте, а ми тим більше це розуміємо, що людині щось дано. Ось він доріс до такого рівня. Ну і при всій. Він може бути отаким працівником, робітником. Але далі йому це не потрібно. Ось вам я вам більше скажу з цього приводу. Знаєте, журналісти вони ж стикаються з людьми самих різних професій. Саме більше. Саме більше. І от доводилось на моєму. Шляху професійному зустрічати інженерів, а зараз політтехнологів, кого завгодно. І часто ж ну, відчувається, що з нього інженер. І це вже, скажімо, не лише особиста. Ну, я не назву трагедію, але Проблем. проблема. Так, це не лише особиста проблема, а це і проблема економіки. Тому і що цей держава люди... Я певен, що краще бути, ну, скажімо так, гарним екскаваторником, чим поганим інженером, професійним фахівцем. Виграє і держава, і виграє ця, ця людина. Тим більше ми і виробництво виграє. І виробництво. І тим більше ми живемо в такий час, який стрімко міняється. От я з огляду на ваш освітній заклад наведу такий приклад. Там е, трапилася ситуація, що треба було електрика знайти. Ну, сьогодні інтернет дуже швидко е, через WhatsApp зв'язались, він мені сказав, Телефоном сфотографуйте там, значить, тут я вже не пригадую, яку частину. Я сфотографував, вислав. Він подивився за якийсь час. Перезвонив, сказав, що він зрозумів, і полагодив. Ну, це вже ті навички. Я розумію, що вони не надзвичайні, але це вже ж не лопата, і все це буде тільки посилюватись. Абсолютно правильно, ви підкреслюєте, що дійсно, я 100% погоджуюсь з вами, що дійсно, якщо ти кваліфікований фахівець, то тебе будуть більше цінити, ніж ти не кваліфікований з вищою освітою. І якщо ви ось вже назвали, я хотів би повернутися до нашої професії, електрики, це майбутнє держави. і... Мені кажеться, що що б не відбувалося, без електроенергії не буде відбуватися уже нічого. От, тому люди повинні приймати рішення, знати а що хочуть. Ну і моя думка, коли я спілкувався із колегою із Сполучених Штатів. А це колега дійсно, яка працює в коледжі заступником, тільки в них президент коледжу. Вона працює заступником президента. І коли побачила наших студентів, наших здобувачів освіти, каже: А що це люди у вас, оці діти на екскурсії? Я кажу: Та ні, це ж наші студенти. Ой-ой-ой, а що їм по 14-15 по 15 років? У нас, каже, студенти вже в такому коледжі 25-27 років. Тобто, це та ситуація, коли людина вже знає, що вона хоче. І тому я впевнений, що ота ступенева система освіти однозначно дасть можливість виграти державі. Микола Петрович, залишається подякувати вам за участь в нашій програмі, і мені приємно відзначити, що ви, як керівник освітнього знакладу, знаєте, що ви хочете, знаєте, як це робити. Так що успіхів вам і як то кажуть, Боже, поможи. Спасибі, спасибі. Хай Бог допомагає. Спасибі за запрошення В нашій студії. Був директор Дніпровського коледжу електрифікації Микола Цоколенко. Ми говорили про те, чому зараз. Кожній родині, ну принаймні багатьом родинам, вигідно, аби їх онуки, діти здобували робочі професії. Чому вигідно фактично і державі, коли у нас буде більше спеціалістів, фахівців робочих фахових професій. На цьому у нас все нехай частить. Зустрінемось.